Шановні друзі, я вас вітаю традиційно цій порі на телеканалі «Еко-ТІВІ». Ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, із задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. В нас три гості, три блоки. Це внутрішня політика, економіка, це зовнішня політика. Все те, що на часі, все те, що актуальне, все те, що нас з вами і цікавить, і турбує, і бентежить. І щодо чого ми б з вами залюбки знали би і уявляли би, як та чи інша ситуація буде розгортатися. Задля цього ми з нашими гостями і обговорюємо поточні справи, поточні і повідомлення, і поточні події, і заяви, задля того, щоб зрозуміти, як те чи інше буде розгортатися у майбутньому. У нас є телефони задля зв'язку, Viber є, телефон прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся, ваші тези, ваші запитання, точки зору, все озвучуйте, ми абсолютно відкриті. До речі, хотілося б сказати, 147-ма сьогодні передача від першої особи, це було постійно, тобто безперервно. Тобто передача була і взимку минулого року, і в навесні минулого року, і восени, і влітку. Одним словом, безперервно. І сьогодні рівно рік. Рік тому на телеканалі «Еко-ТІВІ» вперше з'явилася в прямому ефірі, а завжди ми так лише і працюємо, передача від першої особи. От 147 передач було, по три гості в кожній передачі. Можете уявити, скільки гостей взяло участь в цій програмі. Тож, будь ласка, ну це такий пасаж. Це приємно, як мінімум, погодьтесь. Долучайтеся, телефони побачите, вайбер побачите. Ну, я із задоволенням запрошую першого гостя сьогоднішньої нашої передачі, Микола Спірідонов, політичний експерт, політичний консультант. Пане Миколо, я вам тисну руку. Щиро дякую, що завітали. Поки йдете, дивіться, така інформація. 44% українців, 44% – це дослідження, вважають реальною загрозу масштабного вторгнення Російської Федерації. То чи буде війна? Прошу. Я сподіваюся, що в тому розумінні, як говорять, повномасштабна війна, то ні. Але в сучасному розумінні війна, в принципі, йде вже. Тому що коли, наприклад, під впливом паніки знецінюється національна валюта, так, коли інвестиції йдуть з країни, так, коли такий поганий для країни фон іде, то це, в принципі, вже війна. Сучасна війна, як називають, війна гібридна. Пане Миколо, як ви вважаєте, от заяви деякі, ну от як то заява президента, мовляв, там Росія може окупувати Харків під приводом захисту російськомовних, деякі заяви з інших, так би мовити, щаблів, або коментарі, не так заяви, можливо, як точки зору. Там, а от коли говорять, там, ви ж там не панікуйте, там, не біжіть там по магазинах, там, не скуповуйте там, сірники, там, чи там, гречку, чи там, якісь там крупи, то я вам, знаєте, що хочу сказати? Приходиш в магазин, дивишся, щось з крупами якось менше. Тобто тут іде заклик, ви ж там, а люди ж сприймають по-іншому. Тобто діаметрально протилежне виявляється сприйняття у людей. Ви спокійно себе почуваєте? Жодного спокою. Ви не біжіть там, не скуповуйте, дивишся, круп менше. Ну, навіщо це робити? Якщо є реальна загроза, так вийдіть і скажіть. Якщо загрози немає, ну так навіщо ці всі інсинуації? З іншого боку, ще, будь ласка, підв'яжіть під це моє, так би мовити, ну і запитання, і тезу, те, що з боку Російської Федерації вже, ну, я навіть не знаю, вже стібуться з того, що, мовляв, ну що там, продовжується тема в українських ЗМІ, що там Путін нападає, ще продовжується. Якось зі стьобом вони це зараз подають. Прошу, будь ласка, оце прокоментуйте. Ну, взагалі, особисто мені виступ Зеленського несподівано сподобався, начебто він був переконливий. Так. Ви, напевно, свідок, що я не так часто Зеленського хвалю, тому от, оцей його виступ, ну, був логічним. Але дійсно, ще з часів Радянського Союзу громадяни звикли, що якщо щось говорить публічна особа, то, можливо, сприймати її треба протилежним чином. Якщо один з прикладів, який зараз в голову прийшов спонтанно, у 2008 році, перед тим, як українська гривня знецінилась на 60%. Нам же всю першу половину 2008 року розповідали, що навпаки гривня буде тільки зміцнюватись, що цими доларами ми будемо, хіба що обої їми будемо клеїти, і потім восени гривня падає на 60%. Інше питання, що потім під час подій 2014 року
вона взагалі в три рази впала, ну тоді це теж було ударом, наприклад, для тих, хто брав іпотеку, що от одна була ціна, а тут вона взяла, збільшилась. Тому от якщо говорять, не панікуйте, там, не скупляйте, то що пересічна людина має подумати? І, до речі, відносно тих, хто панікує і скупляє, пояснення їх діям є, що як мінімум, якщо Росія не нападе, то ціни на продовольчі товари, вони ж весь час збільшуються. І якщо вони зараз закуплюються тим же цукром, закуплюються там тою ж сіллю, цілком імовірно, що все це буде місяць через три вже дорожче відсотків на 40. Пане Миколо, я не знаю, як це можна, ну, чи можна це пояснити, трактувати як паніка, але така занепокоєність, я б сказав би, в людей є. І причому я от спілкуюсь з людьми, ну, я б так би сказав би, при роботі, самодостатніми, освіченими. Такі в мене, так би мовити, коло таке от людей для спілкування, для контактів, то я скажу, і ці люди починають думати про те, що, мовляв, так може дійсно якось перебдіть, щось передбачити або превентивно якось вдіяти. Хоча в тих чи інших моментах, про які ви так само, зокрема, згадали, ну, я такого ажіотажу серед цього, так би мовити, прошарку, ну, не дуже бачив. Тобто в людей, ну, були і фінансові певні там подушки, як кажуть, і таке інше. А зараз, я скажу так, занепокоєння таке в людей от таких відчувається. Я не можу знати там, що там на топ-рівнях, бо то інші рівні. Так я уявляю, а що тоді на рівні там пенсіонерів, наприклад, там бабусь, дідусів, які там на пенсію живуть, яка там взагалі ситуація, атмосфера. От такі, очевидно, по магазинах і летять, і все скуповують. Не вірять просто оцим заявам влади, причому не лише нинішній, взагалі. От люди не вірять. І тому, можливо, і роблять то навпаки. Не те, що там не панікуйте, ах, добре, ми не панікуємо. А навпаки, а, сказали не панікуйте, все, визиваючи сапоги, значить, треба 100% брати. Пам'ятаєте популярний фільм, да? Якось так люди сприймають це все. Не довіряють просто словам. І от ці панічні настрої, вони взагалі досягли міжнародного рівня. Тобто, от в мене знайомі з Австрії, Німеччини, з Нідерландів, теж по телевізору, от, дивлячись свій телевізор, вони взагалі вважають, що Київ вже в якомусь осадному положенні, і ми всі десь бомбосхожі в сховищах. І доходило до того, що мій знайомий з Австрії прилітав в Київ, то він його почав фотографувати вже в літаку, що тут горять вогні, місто живе, як виявилося. Не зовсім зрозуміло, але, видимо, він з екстремальних якихось своїх переконань сюди летів, вважаючи, що тут бойові дії всі ховаються. Але це для нього взагалі так, як живе нинішній Київ, це для нього було сенсаційно. Влада, яка все одно влада, ну все одно влада, ну не без неї розганяє оцю всю ситуацію. Ви правильно сказали, купа інвесторів просто йде з України. Там мільярди доларів мінус, так? Малий середній бізнес, я вам читаю інформацію, лише знову там якісь, а ви ж там от, ну, додаткові якісь там певні речі, розумієте? От. Таке враження складається, що, знаєте, різні планети, різні країни, для одних це Україна, для інших це якась інша, очевидно, держава. Да, тільки невеличко зроблю ремарку, можливо, це когось трошки порадує, можливо, когось ні, що в Російській Федерації настрої теж такі собі, там теж інвестори починають думати, що в разі атаки на Україну, як мінімум, теж все прикрутять, може краще гроші забрати. Тобто Російська Федерація теж зазнає певного удару. Що стосується України, ну тут, я думаю, різні думки в української влади. З одного боку, ці розмови все ж таки відволікають від питання комунальних тарифів, пенсій. Точно. Я нещодавно дивився одну з передач на телебаченні, там дозвонилася бабуся, каже, блін, про що ви мені розповідаєте? Путін нападе, не нападе, мені їсти нема чого. Ну, про що взагалі йде розмова? Так, і от українців про це дійсно від цього відволікають. Угу. З іншого боку,
падає загальна капіталізація держави. Це так. І принаймні людина, яка однією ногою в бізнесі накшталт Петра Порошенка, ну, вона б мала про це задумуватися. Про що там думає Володимир Олександрович Зеленський, це сказати складніше, але принаймні його партнери бізнес то продовжують той самий квартальний. Тому ну, так, так. Відповідно, начебто повинні були би бути зацікавлені, щоб панічні настрої не розповсюджувалися. А особисто я взагалі настільки звик, от слухаючи ще Турчинова, там він десь разів 60 був переконаний в повномасштабній війні, коли був секретарем РНБО за часів Порошенка. В минулому році кілька місяців вже говорили, і в березні Путін нападав, і в квітні. Я зрозумів, що якщо це серйозно сприймати, то можна серцевий напад якийсь отримати і без Путіна. Тому вже дійсно лишається, що посміхатися з цього приводу. Мені, знаєте, цікава відповідальність от за такі слова. Одна справа там, звичайно, вийти, там сказати, от воно має бути так, потім, ох, я забув там вказати там 20 мільйонів там від якоїсь там, я не знаю, там справи там, чи десь там в декларації щось там. Ну, це теж якби неправильно, тому що ви мене зараз вбите, я не можу собі уявити, щоб там той чи інший політик-декларант забув там 15-20 мільйонів. Нічого вони не забувають, то просто вони роблять вигляд, що, знаєте, всі дурні, а вони розумніші. Це а може така... це для них, як для нас, 150 доларів? Знаєте, є і такі люди, коли, от, знаєте, деякі розповідають, от я зустрічаюсь там час від часу, і там чую такі суми, там 5 мільйонів туди, там 10 сюди, то я собі так думаю, так про що з цією людиною можна говорити? Про яке там моє опалення в 3 тисячі гривень, да? А без опалення це на 3 тисячі гривень менше, наприклад, да, за квартиру просто свою. Коли люди там оперують там 5 мільйонів сюди, 10 туди, на 15 він піднявся, на 10 він впав, а потім на 20 наступному. Я просто, знаєте, трохи не в своїй тарілці якби себе почуваю, тому що для мене це абсолютно не той, не те, що рівень не той, це як космос. От. А тут ви праві абсолютно. І тут от як подивитися, от, знаєте, ну от, а відповідальність от за слова. Ви правильно згадали пана Турчинова. Скільки вже нападів було, так людина заявляла це. Він що думав, що це отак от сприймається просто позитивно, дійсно. І той же ж так закордонний інвестор це чує від не останньої людини, секретар все ж таки РНБО, да? І думає, ну що мені тепер йти туди вкладати? Да я в житті туди не вкладу, я краще або почекаю, або взагалі відмовлюсь від вкладання в цю країну. От вони коли заяви певні роблять, вони думають, що це так зійде з рук. Що ніхто це не згадає, що ніхто це їм потім не нагадає. Ну, якось дивно, погодьтесь, правда? Ну, по-перше, розумієте, якщо йдеться про можливий повномасштабний напад Російської Федерації, то майже неможливо його повністю спростувати. Тому що Крим же Росія анексувала. Відповідно, от такий факт вже був. Відповідно, на 100... Я би на місці пана Турчинова в контексті Криму помовчав би краще трохи. Але... Ну, це так от моя суб'єктивна громадянська точка зору, не як ведучого. Просто на місці пана Турчинова, якщо мова йде про Крим, я би трохи помовчав. Напевно, бо, будучи виконувачем обов'язків президента і те, що потім доносилося з різних джерел, то там теж все було неоднозначно і непросто. Погодьтесь. Але, ну, звичайно, ну, там ситуація була навіть ганебна, не хочу зараз ну, задаватися ці подробиці. Про це ж і, от ми знаємо, про що ми з вами думаємо. Да. Але я маю на увазі трохи інше, що якщо у 2014 році таке сталося, угу. То як ми тепер на 100% можемо гарантувати, що не буде там нападу на той же Харків і так далі? Пане Микола, а як ми можемо з вами от на 100% гарантувати, що ми зараз от з вами там ви вийдете, да, бо я ж продовжу передачу там з цих дверей, і от не було ж снігу, да, що там не буде там, я не знаю, там, ну я знаю, шаленої там якоїсь там заметілі. Ну як це можна гарантувати? Да бо я знаю, що взимку може бути. Тобто прогнозувати можна на якихось, знаєте, на базі чогось робити певні якісь там, ну, прогнози. І не на базі просто якихось там думок. А на базі фактажу якогось? Ну, от на базі фактажу Російської Федерації це наче ніяк не має бути вигідно, тому що добудований Північний потік-2 вони хочуть його запустити, нефтедоларів в них і так багато, вже їх хочуть повернути у G8, вони самі думають, чи воно треба, відбуваються перемовини з тими ж Сполученими Штатами Америки, ну, наче їх позиція
досить міцна для того, щоб ризикувати. Бо шахісти знають, що, як правило, загострюють позицію, коли вона погана, коли вже ти... Ніби втрачати мало є що, правда? Ну, так, да, як кажуть, дідусь старий, йому все равно. Ну, так. Ну, немає вже. Ну, так. Тому, відповідно, з точки зору раціональної, Російська Федерація не повинна нічого такого робити. Але, знову ж таки, повертаючись до Криму, з точки зору раціональної, а Крим був навіщо? В Російській Федерації половина території, в принципі, не освоєна. А тут ви бачите, як пан Зеленський сказав, захисту російськомовних. Я тут вже разів кілька говорив в цій передачі, пригадую часи за царя Гороха, коли я лише почав розбиратися, що таке там Російська Федерація, Державна Дума, там федеральні збори, Рада Федерації, що там як. І мене тоді ще здивувала назва комітету. Там першим заступником голови комітету був такий Затулін. Захист захист співвітчизників, якби, да, співпраця з співвітчизниками, кураторство таке свого роду. Да. І я потім уже зрозумів з часом, що от бачите так, ніби, ага, російська мова, ну звичайно, російська мова, спілкуємося ми російською мовою, і я в побуті спілкуюсь російською мовою. Таке і французькою спілкуюсь, коли треба, і українською. Да. І от сам пасаж отакий, що, мовляв, давайте ми тоді якось отак подамо ситуацію, там, мовляв, паспорти роздамо, а їх іще і візьмуть, а російська мова в тих чи інших регіонах України набагато популярніша, ніж українська. І тоді ми це все подамо, мовляв, для свого там споживача і для нас самих, мовляв, ми ж захищаємо наших співвітчизників, да, соотечественників. Ну і взятки гладкі ніби. Ну от тепер ми, бачите, до Криму можемо так приліпити. Там ще референдум вигадали. Мовляв, так навпаки люди тільки ж і хотіли, правда? Нашого крила, так би, під крило там, да? Ну ми їм зробили це. Ну тому от... Мотивація така, бачиш, це цікаво. Звичайно, тут, якщо це роздмухується, наприклад, владою навмисне, то, відповідно, в них вигідна ситуація. Абсолютно. В тому плані, що ми не можемо це на 100% спростувати. Абсолютно, але слід абсолютно сказати, що цей інформаційний потік, він частково йде із Заходу, воно ж почалося в минулому році зі Сполучених Штатів, з Великобританії. І іноді українська влада просто в цьому потоці якби підпорядковується і свій парус отак ставить вже туди, де йде вітер. Пане Миколо, буду трошки скорочувати запитання, формулювання, щоб більше у вас запитати. Скажіть, як ви взагалі оцінюєте, от на тлі цього всього, про що ми з вами говоримо, оці от недавні повідомлення про замінування там метро у столиці, там перекривалися станції, от воно на базі, скажімо так, загального такого ажіотажу, от іще і це сюди, от як це сприймати? Тому що воно точно не спокою не сприяє, скажімо так, на базі цього всього, про що і так постійно ЗМІ говорять щодня. Ну, тут може бути два варіанти, грубо кажучи. Перший варіант юридичний, що якщо телефонує будь-яка людина і говорить, що щось там заміновано, наприклад, телеканал навіть, чи школа, чи метро, то зобов'язані це перевірити. Це так, це так. Тому що раптом 0,00, там якась одна десятитисячна відсотка, що може справді заміновано, вони не відреагували. Це так. А в нас, між тим, наприклад, з психіатричних лікарень дуже багатьох людей звільнили. І вони тепер і на вулиці на нас можуть з топором напасти, і замінувати своїм язиком можуть будь-яку станцію метро. Згадується один літературний персонаж, який своїм язиком довгим руйнував вороже місто. Угу. Тут теж от мінують. І другий варіант, коли дійсно іноді таке трапляється, що це можуть організовувати і представники влади для того, щоб теж відволікати увагу для певних тривожних настроїв. Тому ми на 100% не можемо знати, що саме відбувається. Угу. Але, як мінімум, дійсно такі ситуації ще тривожності додають і додають незручності. Коли це, наприклад, мост метро, півміста це може встати. Та,
Так, пане Миколо, трошки про про внутрішню політику, про нашу Верховну Раду. От з понеділка збираються депутати знову вже повнокровно, так би мовити, почати працювати. Вже ж свята ж якби минули, все це ясно. Що вони там будуть розглядати? Ну, багато є, скажімо так, орієнтирів про це, там і тиметься про це. А я от один із заголовків побачив, коли готувався до нашої з вами розмови. Верховна Рада спробує створити нове державне свято і здешевити покупки за кордону. Думаю, ну коли ж Верховна Рада вже здешевить покупки з-за кордону? Тобто все в нас нормальок. Путін не нападає, інвестор не йде, тарифи нормал, крупи в магазинах вистачає, сірників хоч їж, да? Все нормально. Тільки треба от нове державне свято, свят у нас державних мало, треба нове, додаткове, на, ну і здешевити покупки за кордону, тільки за що купувати за кордону, ну якщо так вже аналізувати. Тобто, отакий заголовок, ну як ви його сприймаєте? Що вони там роблять взагалі? Ну, вони щось там роблять взагалі? Для людей, та я розумію, що комусь це вигідно, да, і свято класно, і покупки за кордону теж класно. Але це єдине, найголовніше, чим має парламент займатися зараз. Питання, в принципі, актуальне, бо, наприклад, автівки досить невигідно купляти, на них дуже великі мита. Mm-hmm. Але не сказати, щоб це питання було прямо найактуальнішим, mm-hmm. так, як і питання там перейменування сіл, містечок. Ну, на мою думку, від того, що там в нас з'явилися горішні плавні і іноді можна почути в новинах, що обстріл стався біля Нью-Йорку, і потім згадати, що Нью-Йорк – це там в Донецькій області. То начебто нічого не з'явилося, такого не змінилося прямо кардинально. Тому дуже часто так депутати займаються питаннями, які нібито ніяким боком не першочергові. А щодо замінування метро, я от пригадав просто, бо їхав на роботу, отак от їхав там через Нью-Йорк, точно, знаєте, поки доїхав і на роботу, і з роботи. То тут дивлюсь інформацію, у київських школах знову шукають вибухівку. Ви правильно говорите, абсолютно. На тлі отакої істерії, на тлі невпевненості, на тлі ажіотажу, на тлі, що і так все електризовано і нерви в людей ні к чорту, знаєте, як в народі кажуть. Отакі от різні елементи, бо як їх ще культурніше назвати, вони починають, ви правильно говорите, то там якесь повідомлення про замінування, то там повідомлення. Дай Бог, щоб це було лише повідомлення, а там, дивись, не дай Бог, ще і замінування буде реальне. І воно на тлі отакої істерії завжди от подібні фігури себе отаким чином намагаються реалізувати. А людям загал від цього ще неспокійніше. Ну, от і все. В історії був відомий приклад, коли пан ім'я Герострат взяв храм, спалив для того, щоб стати відомим. Це зараз ми теж бачили кілька випадків, коли певні люди в тій чи іншій мірі озброєні намагалися захоплювати і банки, і ті ж мости. І дійсно їм забезпечувалася відомість принаймні на пару днів. Таких от людей неврівноважених, на жаль, в державі все більше, і загальні настрої. Ну тут згадується, я не знаю, чи зараз він заборонений, був такий в радянські часи співак Віктор Цой, і в нього були такі слова, і я не знаю, каков процент сумасшедших на даний час, але якщо вірити глазам і ушам, більше в кілька разів. То якось отак теж складається враження, що цих божевільних це більше, а нам ще з ними якось жити треба. Я от з вами погоджуюсь. Нам доводиться ще якось жити. З огляду на божевільність, не божевільність, пам'ятаєте, як Аббат Фарія говорив Едмоду Дантесу в замку Ів, що сумасшествие – це не завжди як-то виход за норми благопристойності, ну, не завжди в худшу сторону. Тут теж ще як подивитися на... Ну, це да, це можна тут філософствувати довго. Тут конкретика. Заява Лаврова, що представники так званих ЛДНР відкликали прохання про незалежність. Оце цікаво. Я просто деякі передачі дивився, то там люди, які
свого часу тут були, ну, затребувані, я так би сказав би, експертами, міжнародниками, які зараз, ну, цілковито дотичні до тих самопроголошених там публік, так, і в російських передачах дуже часто там фігурують, беруть участь, так я останнім часом помітив, що вони вже навіть в ефірах вже, ну давайте вже на щось робіть уже, беріть уже нас до себе, бо нам же ж каже туди повертатися, і там треба щось людям пояснювати. Мовляв, знаєте, як емісари такі їхали в Москву, і от, мовляв, вже ж, ну так а з чим нам повертатися? А тут я дивлюся цю заяву і думаю, ну так, виходить, просили про незалежність, а тепер відкликали оце прохання. Ну і як далі тоді ситуація? Взагалі, на якій підставі вони навіть вигадали оце прохання кудись там подавати? І яка легітимність, яка юридична взагалі вага цього прохання? Ну, про це ми взагалі говорити з вами не будемо. Що вони там собі думають? Оці, як їх там? ЛДНР чи як їх там називають? Ну, вони зависли, тому що вони взяли приклад з Криму. Вирішили, що з Росією буде краще. Хоча в Криму там теж зараз свої нюанси, там, по суті, створюється військова база, тобто там теж далеко не всім стало жити краще порівняно от, з минулими часами, але от вони вважали, що їх Росія візьме. Росія їх не взяла. Згідно з мінськими домовленостями, вони повертаються в Україну. Так. Мінські домовленості в нас не дуже виконуються. Так. Ну, от, відповідно, в нинішній ситуації вони економічно, на жаль, дійсно більше роботи проводить Російська Федерація по інтеграції цих територій. Так, так. Але приймати... А як у нас ідеологічно з ними робота взагалі виглядає? Так от у нас... Саме не економічно, бо економічно ви праві. Там деякі вже в Росію їздять, я неодноразово в передачі говорив, бо сам це чув від тих, хто їздить. Ну, на деяких там каналах, що бізнесменів шукають вже російських, які там би заходили, вкладалися, з ними якісь там контакти, все. А ідеологічно, бо ми ж з вами говорили колись в цій же студії, в одній з передач, що покоління, то воно ж підростає. Тих людей, які там в перший клас пішли, зараз вони вже, вибачте, фактично скоро будуть школу закінчувати, а далі після школи вони дійсність будуть сприймати так, як вона зараз виглядає, ця дійсність. І от ідеологічно, що собі Київ, да, ну, центральна влада, що вона робить в цьому контексті? Ідеологічно політика провальна і навіть місцями шизофренічна. Угу. Я маю на увазі. Що ми, наприклад, говоримо, обґрунтовано говоримо, що Донбас – це Україна, угу. Але час від часу ми Донбас чогось блокуємо. Так. Донбас – це Україна, але зараз от кримінальна справа по тому ж Петру Порошенку, по вугіллю. Ну, я знову ж таки жодним боком не прихильник Петра Порошенка, але саме от він виходить в своїй державі, там замовляв вугілля, саме за це його чогось судять. Ми розуміємо технологічно чого, щоб ну, його так, зв'язати так. З іншим паном, в якого великий антирейтинг, але от все одно виглядає це якось... Ну, адвокати розіб'ють оце все, як ви думаєте? Тому що одна справа була мільярд і арешт, зараз особисті зобов'язання, взагалі таке дивне рішення, потім суддя вже кудись там пішов у відпустку, чи там на лікарняний, до речі, і генеральний прокурор якось цей день у відпустку пішла, і щось так воно кострубато все це виглядало, що чітке враження склалося просто на 101%, що просто всі розуміють провальність взагалі цієї всієї ідеї, і максимально вирішили просто злитися з цієї ситуації, тобто максимально, мінімально бути дотичними взагалі до цього всього. А суддя ж не може бути недотичним, якщо він суддя цього процесу. То він не намагався якимось чином щось таке вже вигадати і особисті зобов'язання. Ну, в того пана, про якого ви згадуєте, там хоч домашній арешт, і скільки він вже місяців триває. А тут, а це що значить особисті зобов'язання? Я чув, ні паспортів пана Порошенка не забрали. Ну, щось казали, що ніби. Але потім чув, що ніби вони в нього залишилися. Так він може вільно пересуватися, куди завгодно їздити. Так, ні, а в чому він, тоді фішка? Так він якраз взяв зобов'язання, що він буде повідомляти. Правильно, але ж ну, буде... ну, повідомив, да, і поїхав. І все ж таки був вже президентом людина. Його ж трошки ж знають в світі, м'яко кажучи. Ну так, да, і що він повинен з'являтися там на суди і на допити. Але фактично в юридичній системі України панує закон джунглі. Тобто хто сильніший, той і правий. Оскільки Петра Олексійовича є потужні адвокати, є. То в таких випадках ми ж знаємо...
От я не знаю, чи треба його вже згадувати, але ладно, скажу. Екс-мера Києва відомого, він особисто за кермом кількох людей збив нас. І що? Принципі... Прізвища не згадуєте, бо про людей ви знаєте. Ну, ладно. Або, хоча, да, хоча ви знаєте... Або там... добре, або ніяк. Да. Ні, але ні, та, там було доповнення, або добре, або нічого, крім правди, але ладно. Ага, ну добре. Так от, ситуація показує, що зараз, якщо людина може собі дозволити потужних адвокатів, то вона ніяким чином не сяде. Тобто в неї вистачить потужності для того, щоб не сісти. Тому, от, відповідно... Загроза Петру Порошенку досить примарна. Пане Микола, ну ви ж прекрасно розумієте, що якщо влада йде, нинішня влада, на такі речі, то це просто буде, це навіть не фіаско буде, це мега-фіаско. Я буду тут повторювати стільки, скільки буду повторювати. Що коли почали оці обшуки по лінії міської влади, да, столичної, то все одно буде цікаво подивитися, чим це все закінчиться. Знайдучи винних, деякі розтрати, на якому рівні, да, в яких департаментах, в яких комунальних підприємствах. Поговорили тут, поговорили, тиждень говорили, поки ніби слідство триває. Мені цікаво, коли ж воно вже дотриває, і чи побачимо ми відповідальних за ті чи інші розкрадання. А те, що розкрадання були, це, як каже, до ворожки не ходи. Вони були, але ми маємо побачити вердикт. Так, і вони були. Правда, да. Але знову ж таки можна обґрунтовано сказати, що якби Віталій Кличко не мав амбіції президентські, то ці розкрадання нікого б не хвилювали. Логічно. Тобто тут навіть якщо вони є, забарвлення все одно політичне. Правильно, але якщо влада на це йде, да, чітко лупить по лінії того ж таки пана Кличка, до речі, він каже, що і удар ніби в наступну раду проходить, і пан Кличко. Ну, звичайно, проходить. Да, ну, і пан Кличко прямо про свої якби президентські амбіції, ну чітко ж не сказав, да, але всі прекрасно розуміють, що піде він на президента, буде брати він участь у кампанії, це якби ясно. Чому ясно? Тому що, а чого б йому не брати участь у кампанії, а що в нього там? 100 тисяч доларів на заставу не вистачить. Вистачить, так. Да, заможна людина. У 19-му році домовились, ну, що да, він не приймає за це. Да, це да. Більш ймовірно, що можуть домовитись навпаки, що Порошенка на користь Кличка зніме. Добре, але тут по лінії міста йде такий кампанія така, я б сказав би. Да? Тут уже от щодо пана Порошенка така кампанія, щодо пана Медведчука. Я думаю, у пана Медведчука грошей трохи менше, звичайно. Ну, те, що пишуть, я ж не рахував. У Медведчука ніж... менше, ніж Порошенка. Ні, в Порошенка. Ну, я ж... відімо, да. Ну, трохи, да. Бо там пан Порошенко щось за останній час, там в нього було щось до мільярда, а потім вже писали 1 700 000 000. Тобто так воно для когось пандемія, для когось і... Щось я збіднілих не бачив серед цих топ людей, щоб вони збідніли навіть за часи, за період цієї пандемії. Все тільки більше і більше. То там іде така кампанія. Влада розуміє, що такі речі треба доводити до кінця. Що її просто не зрозуміють, якщо це так кане, як кажуть, в лету, розумієте? От вона це розуміє, влада мається на увазі. Загалом силовий апарат завжди використовувався проти опонентів. Наприклад, на 2/3 мерів великих міст ті чи інші стадії є... певні процеси, певні кримінальні справи, за яких їх намагаються дергати як за гачок. Mm-hmm. Водночас судова система, хоча й намагаються її взяти під контроль, але вона все менше керована, mm-hmm. бо всі пам'ятають того ж Родіона Кирєєва. Розуміють, що влада в Україні в зв'язку з наявністю демократії змінюється весь час, і мало хто хоче потрапляти під роздачу. Тому, можливо, влада і розуміє, що це удар по репутації, але от це можна трактувати по-різному. Наприклад, рибалки знають, що не завжди можливо витягти велику рибу. Угу. Іноді треба її якось дергати і вимотувати. Угу. Того ж Петра Олексійовича, як рибу велику, от, проти нього... можливо, будуть відкривати кількісно все більше справ. Mm-hmm. Будуть йому наносити, знову ж таки, на політтехнологічному жаргоні 1000 порізів. Так. І цілком можливо, що через цю 1000 порізів його все ж таки, ну, не знаю, такий термін, може, не на телебаченні, кажіть, ну, просто задовбають його. Ну, тут як подивитися, розумієте? Я просто пам'ятаю один з класних фільмів, там один з кандидатів в президенти, і політтехнолог такий матьорий з ним там працював і каже,
ти роби так, ну, і там він йому радив, а потім щось таке сталося, що, мовляв, там, чи в нього стріляли, чи не в нього, але якось його зачепило, сорочка вся в крові, він каже, ти тепер цю сорочку взагалі, каже, не знімай. Всі твої виступи, всі твої зустрічі з публікою мають бути винятково в цій сорочці. І він такий виходить, тут така кров, все стоїть, такий просто яструб, люди, вау, так його і обрали, розумієте, тому що, ну, тут як пода, порізи не завжди, і ця кров, вона не завжди в мінус може грати. В нас же ж люди, ну, не те, що люблять, а по-іншому ставляться до тих людей, яких от намагаються якось загнати в п'ятий кут. Тут як подивитися? Ні, тут буває по-різному. По-перше, Порошенко вже звик до хорошого життя. Йому треба взимку летіти на Мальдіви, наприклад. Mm-hmm. Там. Тут його, от йому створюють такі незручності. Mm-hmm. Потім mm-hmm. суспільна увага, як правило, якщо її не підживлювати, вона падає. І от навіть mm-hmm. коли оце затримувалось рішення суду по запобіжному заходу, то півночі, в принципі, можна було вже оголошувати той закид, але не оголосили, перенесли, дочекались Блінкіна, Блінкін, ймовірно, пальчиком пригрозив. І от людям все це не придає, це потрібно буде весь час там платити журналістам, щоб вони про це не забули, платити всякі масовці, експертам і так далі. І тому, ну, все ж таки, ресурси будуть на це йти, і в якийсь момент людям це набридне, і, як правило, загалом прості громадяни все ж таки чекають посадки у стародавні середньовікові часи. Вони чекали того, як там повісять на площі, як відомий монарх, коли йому бурно аплодували на його виступ, і його там всі хвалили, казали, о, ти так виступив, народ тебе так любить. Він говорить, да, але якщо мене тут же і повісять, то аплодувати будуть ще голосніше. Mm-hmm. Тобто суспільна підтримка посадки Порошенка, Медведчука, то ми так його прізвище уникаємо, і там інших. Там мене... ми не уникаємо, тут взагалі жодних прізвищ. Ні, я це саме цензура намагаюся уникати, бо є такі люди, які називають там якісь прізвища, я не хочу бути на них схожим. Так от, десь 70% буде аплодувати тому, що їх посадять. А оця вся масовка, вона теж навічна. Тому от вимотати велику рибу теж можливо. До речі, от подумав я над вашими словами і думаю, а от такий пасаж, а от ви там уникаєте цих прізвищ, а не називаєте деяких людей для деяких засобів масової інформації. Це нормально взагалі? От ми тут називаємо прізвище Медведчука, Порошенка, принаймні ми не ми, я про себе кажу, да? Медведчука, Порошенка, Зеленського, Єрмака. Розумієте? Да не питання. Ні, це не дуже нормально, але відбувається іноді в експертів певна самоцензура, так. По якій причині? Всім же більше не про експертів, а про засоби масової інформації. Ні, про засоби масової інформації повинні всі згадувати прізвища, які вони вважають за потрібне, але в якийсь момент їх можуть звинуватити, що вони когось піарять або ще щось роблять. І тому от іноді якось хочеться формулювати без зайвих прізвищ, але потім думаєш, ну все ж таки, якщо хочеться назвати, то не треба себе стримувати. Ну да, то ж таке. І ще такий заголовок читаю. Зараз у нас буде пан Воля, міжнародник. Ми, очевидно, з цього і розпочнемо. Навіть сам Путін не знає, чи буде нове вторгнення Росії в Україну. Може, і не знає. Може, і не знає. Тому що Путін є фізична особа. А як думаєте? Особа? Я розумію, влізти в голову комусь – це не те, що важко, це неможливо. І точно ми не Путіни тут, да, і Путіну в голову не вліземо. Але з огляду на оцю всю штуку, про яку ви сказали – так само, що це ж інвестори і на Росію, вибачте, дивляться, да? І та ж Німеччина дивиться, і «Північний потік-2», який вони хочуть запускати, і вибачте на слові, і той же ж долар, давайте відверто скажемо, рубль рублем, але і долар там так само ходить, як і по всьому світу. А йому воно нафіга? Ну, от саме йому, як йому. Він має певні амбіції, імперські, інші, але знову ж таки треба подивитися, що він себе любить. Любить. Зокрема, той же ботекс вживає. І людина, який не байдуже, скільки в неї там оцих зморшок на лобі, ну, начебто нелогічно, щоб така людина йшла на світову війну чи на різке загострення. Ну, тому, відповідно,
Путін – це не одна людина. Я коли говорю Путін, то маю на увазі колективного Путіна, ну, бо є зрозуміло. Загалом там досить серйозна команда, яка приймає командні рішення. Але, ну, з усієї логіки їм це не має бути потрібно. Це гра на нервах, яка вдаряє і по ним також дійсно. Ну, так. Тепер дивіться, ще останнє, і тоді вже буду вам дякувати. Коли ми говоримо з вами і часто говоримо в цій студії про ефективність роботи, результативність роботи, я не даремно сказав, що там нове державне якесь свято, там купівля за кордону, там здешевшення. Це нормально, ніхто ж не сперечається. Але ви правильно сказали абсолютно, є більш нагальні просто питання, які більш на часі, може якісь там, я не знаю, звернення до когось там, може якісь там резолюції з боку парламенту, так, щоб зафіксувати, як кажуть, да, позицію Верховної Ради України. А це все, це якби да, але воно в додаток має йти. І тут я дивлюсь, народні депутати, да, члени нашої делегації, знову ж таки, у парламентській асамблеї Ради Європи, заявляють, що Україна хоче вигнати росіян з Пар'є. Та я скільки вже пам'ятаю, і виганяли, і потім Росія поверталася, і ми вже з вами... Так само і з вами, і з наступним гостем тут обговорювали, що фінансовий аспект ніколи не переб'є оцих якби прагнень. Просто деякі були представники нашої делегації в минулому скликанні парламенту, які амбітні і такі експресивні, я тут прізвища просто не хочу називати, але в будь-якому інтерв'ю вони зазначали, що наше завдання перше, друге і третє стояти і не пустити Росію в Палац Європи, ну там, де засідання сесій відбувається. Крім цього, ні робота в комісіях, в комітетах, да, ні на рівні там виступів в залі асамблеї, ні в якихось там двосторонніх, там, я не знаю, перемовинах. Про це я нічого не чув. Тобто завдання першочергове, ключове, це просто не пустити Росію. То в мене запитання, коли Росія повернулася, делегація, то що там ті депутати робили? Я розумію, як Труфальдіна, да, я тут хотів увидіти город. Страсбург – класне місто. Я там 30 разів був, навіть трошки більше. Супер просто. Знаю кожен, я не знаю, кожну вуличку. Але, ну, ви ж їдете на сесію працювати, а не по місту гуляти. Прошу, будь ласка. Світова історія показує, що, як правило, ці блокади не приносять результату. Наприклад, Наполеон Бонапарт свого часу намагався блокувати Великобританію суда, які йшли, якби. В результаті він в підсумку все ж таки програв. Дуже багато блокували і Радянський Союз, і поки він всередині не згнив, то, в принципі, він існував і був досить помітною державою другою в світі. Тому тут теж от блокування Росії у 2014-2015 році результатів не дало. Все одно, якщо з Путіним сідають за стіл перемовин на найвищому рівні, той же Байден – то що дає блокування на рівні ПАРЄ, ну це вже якісь дитячі пустощі. Тому я не бачу сенсу в блокуванні. Я вважаю, що треба сідати за стіл і треба доводити свою позицію, в тому числі і перед тими ж російськими депутатами. Може, вони теж в разі чого задумаються, ну, це так. Яке в них майбутнє, в їх подорожі, в їх рахунків. І от така позиція, що ми там з вами не згодні, тому ми вас не хочемо бачити. Ну, на мою думку, це позиція слабкості. Навіть якщо це вороги, то треба бути готовими з ними спілкуватися. Це так. Пане Миколо, я тисну вам руку, як завжди, бомба. Приходьте, не забувайте. Дякую. Микола Спірідонов, політичний експерт, був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТВ». Ми продовжимо.